Цю територію в парку Древлянський ми знаємо як колишній танцмайданчик, згодом дитячий майданчик «Веселий вулик». Нині новим господарем споруди став центр позашкільної освіти міста Коростеня «Позашкілля». Нові господарі, як водиться, розпочали з генерального прибирання. Наводить лад опинилась і керівниця центру Тетяна Кириселідзе. Зазначила, що плани стосовно споруди мають досить амбітні. Доброго дня, Тетяна Вікторівна. Ми до вас. Добре. Ви таки отримали подарунок долі, чи це навпаки щось? Ну, я розцінюю це як велику можливість, як для нашого центру, як, власне, для молоді, для дітей. Ну, і в першу чергу для міста, тому що, ну, це надзвичайно крутий потенційний заклад в майбутньому для нас і для всіх, хто є в нашому місті. Взагалі, що тут заплановано? Ну, пішли, біжи, я покажу, біжи, так, да. Так буде зрозуміліше. Ось тут у нас планується бути такий туристичний мотузковий такий парк, можливо, не парк, така точка. Ми плануємо тут зробити таку стіну для скалолазання, плануємо тут зробити такий мотузковий павутинку, таку цирк туристичний і маленьку переправу. Ну, це ж на сьогоднішній день. Я думаю, що в процесі ми ще щось додумаємо, тут ще будуть різні локації, але ось цей куточок буде присвячений саме туристичному спорту. Ось тут ми хочемо зробити такий green space, це буде такий ландшафтно-зелений такий куточок. Тут навіть лишилася, бачите, земля. Ми трошки довеземо її разом з нашими гуртками, екологами і натуралістами. Зробимо тут такий живий зелений куточок. Він буде доносити нам більше таку, знаєте, свіжості в сучасному такому. Ну, навіть ось тут така гарна, бачите, затінок, і у нас він буде продовжуватись нашою зеленню. І хочемо обіграти ось цей природній камінь, які тут лишилися нам в спадщину. Я думаю, що це буде дуже гарно. Потім ми плануємо тут зробити з піддонів таку, знаєте, зону відпочинку, коли втомилися, набігалися, прийшли, відпочили, разом там, наприклад, зробили якісь заняття йогою, ну і так далі. Там буде така зона для стрільців. Вони сьогодні ввечері мають підключитися до нас, тому що вони працюють, і ми доробимо вже разом з ними там сцену, вони нам допоможуть ось обновити. І, власне, тут у них буде їхній куточок, де вони будуть надавати дітям можливість стріляти з луків сучасних. Також буде для різної вікової категорії. Я думаю, що це буде цікаво і, знову ж таки, спортивно, і, ну, і як і дорослим, так і дітям. На сьогоднішній день центр позашкільної освіти у нас немає сцени, тому ми такі раді, надзвичайно, тому що тут зможуть займатися хореографічні гуртки, вокалу гуртки, гуртки театрального мистецтва, у нас їх два. Ну, можливо, нарешті у нас буде не лише дорослий театр в Коростені, ще діти зможуть показати, тому що на області ми маємо яскраві результати. От. Цей куточок ми залишимо для роботи гуртків, там буде така арт-студія, ну і різні інші форми роботи з дітьми, але суть уже стосуючи гурткової діяльності. Ну і я не можу вам нічого сказати, бо оцей центр, я бачу, що тут нарешті будуть бігати діти. Тут ми плануємо зробити постійно діючий туалет для дітей. Ага. А ось тут буде ось ця арт-студія. Да. Там, да? Да, да. Ой, а можна? Клас. Ми бачимо арт-студію разом з театральною студією для дітей. Можливо, навіть великий екран на стіні, щоб вони могли дивитися мультики, фільми, потім обговорювати. Насправді, ось бачите, коли воно прибрано, ти вже чітко розумієш, що тут може дійсно бути конкретний гурток. Я розглядаю це як додатковий комплекс парку, розумієте? Тому що у нас парк як був недоповнений дитячим життям, і от я бачу, що це от життя буде тут. Попереду багато інтенсивної роботи по впорядкуванню споруди. Далі насичення її різноманітними тематичними локаціями. Попередньо початок функціонування творчої бази позашкілля планується в серпні.